3 травня Держприкордонслужба України повідомила, що від цього понеділка російські спецслужби щодня зупиняють судна, що прямують через Керченську протоку для огляду та ідентифікації екіпажу. Таким чином Росія реагує на арешт судна із Криму. 25 березня в акваторії Азовського моря українські прикордонники затримали риболовецьке судно «Норд». Воно зареєстровано в анексованій Керчі і йшло під прапором Росії. На борту було 10 членів екіпажу. Прокуратура Автономної Республіки Крим порушила кримінальну справу. Судно, яке відшвартували у Бердянську, український суд заарештував. Його капітана затримали, але відпустили під заставу. Члени екіпажу, не маючи документів, намагалися виїхати з України за допомогою російських дипломатів. Двоє з моряків зуміли дістатися окупованого Криму.